Футбольний клуб «Москва». Російські журналісти вже встигли охрестити як головне розчарування сезону. Команда, яка в минулому чемпіонаті фінішувала четвертою, видала 7-матчеву безвиграшну серію на старті. І це при тому, що перед Москвою поставили завдання потрапити у трійку призерів. Нічого страшного, переконаний Олег Блохін, все ще можна виправити. Така невдача на старті – це все від травм. У лазарет потрапило з 10 гравців, довелося залучати футболістів із дубля. А команда ж у міжсезонні награвала зовсім інший склад. Не можна оминути увагою і відставку президента клубу Юрія Білоуса. Причин такого рішення кілька. Головна, як він стверджує, це хронічна втома. Та й відкидати невдачі команди теж не варто. У російській прем'єр-лізі відіграно лише 11 турів. Це третина чемпіонату. Далі буде ще цікавіше.